Минулого року Новинській сільській раді не вдалося освоїти всі кошти, які держава виділила на відбудову сільської амбулаторії. Новинський сільський голова Валентин Бутенко розповів, чому склалася така ситуація. Дуже пізно були виділені гроші. Гроші були виділені близько 4 мільйонів. Зрасходували ми всього в минулому році 1 200 000, тому що вже пізно були вони дані. Поздно тендер мы сделали, и погодные условия нам не дали. Могли бы освоить больше половины. Незважаючи на це, за словами Новинського сільського голови, ремонт будівлі триває. Ми зараз з місцевого бюджету, з бюджету сільського совету 1 000 000 грн. Виділили, вкладаємо сюди, і будівництво буде йти. Якщо область не допоможе нам, що не дасть грошей, значить ми ще 1 000 000 будемо свій вкладати. Где-то 2, пока не выпросим еще денег, потому что нам на освоение где-то надо, в прошлом году была смета на 5 200 000, а сейчас уже пересмотрели смету на 2017 год, она увеличивается, она за 6 миллионов получается амбулатория. Валентин Бутенко розповів, як просуваються ремонтні роботи майбутньої медичної установи. Ми встигли накрити кришу, поставити всі вікна, встановить кочегарку, подвести коммуникации полностью, проложить, забетонировать все полы внутри, под бетон положили, заложили канализацию внутри, забетонировали водопровод, электрооборудование, и на улице сделали канализацию выход, 3 люка отстойника больших. В общем, мы где-то на 1 600 000, на 1 700 000 уже сделали работу. Сільрада сподівається на фінансову допомогу у реконструкції будівлі, бо такі витрати є досить великим тягарем для місцевої скарбниці. Ми зараз написали письма, везде ми письма отослали, народному депутату Ванату отослали письмо з допомогою виділення возврата цих 2,5 мільйона, щоб обратно він допомог нам повернути. Написали на область, на район, на райадміністрацію, на райсовет. Ну, спасибо, благодаря Мангулу Олександру Анатолійовичу, він допомагає нам. Планується, що в амбулаторії працюватиме 2 лікаря, 4 медичних сестри та функціонуватиме 6 ліжок денного стаціонару. Ми зараз заявки подали в город, подали в район. Предварительно розмовляємо, тому що у нас тут буде для персоналу, для 2 врачів буде жилье. Одно помещение прямо здесь в амбулатории жилое, 3-комнатная квартира будет. И у нас ФАП освобождается, там тоже жилой дом. И вторая квартира для другого врача. Автомобиля мы уже приготовили. Крім цього, на території населених пунктів тривають і інші роботи з благоустрою. Зокрема, приділяється велика увага відновленню вуличного освітлення. Мы сейчас к Новому году уже осветили трассу центральную, симферопольскую. У нас там 2 остановки, по одну сторону села, по другую. Между остановками мы сделали освещение, с 2 сторон сейчас трасса освещается. Люди уже ходят и вечером с автобуса, и утром рано идут на автобус, на первый, на второй маршрут по времени. Уже освещается трасса, уже люди не боятся, идут довольные, рады. К Новому году мы сделали такой подарок. Больше 2,5 лет мы бились, пока через область и через облавтодор. Эта трасса не наша, не сельского совета, это трасса облавтодора. Но мы пробили деньги, выбили, нам сделали освещение, теперь трасса освещается. Сільрада активно залучає и грантові кошти. На конкурс подано 10 проектов. Мы подали 10 проектов на гранты. Из 10 проектов уже очень хорошая новость нам пришла вот на той неделе. Один проект у нас уже прошел, и нам финансируют. Финансируют по детскому садику. Сумма там, конечно, небольшая, нормальная, но мы полностью спортивные эти тренажеры, все для маленьких детей, лестницы, там сухие бассейны. Різні горки, клуб Данила Івановки повністю, криша і капітальний ремонт, і 1,5 мільйона утеплення дитячого садика по енергозбереженню. І ми подали ще проєкти на бібліотеку, на школу, комп'ютерний клас із електронною доскою. Валентин Бутенко зазначив, що благоустрій населених пунктів триватиме і надалі.